Додаток eKids отримав численні міжнародні нагороди за прогресивний підхід до навчання, читання та розвитку мовлення дітей. Восени 2022 року додаток, рекомендований Міністерством освіти і науки України для навчання читання учнів початкових класів рідною мовою та вивчення іноземної – англійської. Універсальність програми дозволяє індивідуально навчати кожного учня, а також адаптуватися до різних типів освіти – групової роботи у класі, індивідуальної вдома та інклюзивної освіти. eKids працює онлайн та офлайн. eKids передбачає навчання читанню на 10 рівнях, кожен з яких складніше попереднього. Кожна сторінка тексту супроводжується анімованими зображеннями, які допомагають краще зрозуміти зміст тексту. Функція запису дозволяє дітям не лише аналізувати власне читання, а й розвивати аудіювання, наслідувати вимову та інтонації. Всі в захваті від Золотого Лева та його гриви. Наприкінці кожного тексту відбувається перевірка розуміння прочитаного за допомогою тестів, зміст яких на кожному рівні поступово ускладнюється. Бажаємо веселого і приємного навчання разом з eKids!